Головний радикал області, керівник фракції в обласній раді Олег Аверіянов звітував перед чернівськими журналістами про роботу своєї команди. Говорив про здобутки, плани на майбутнє та пріоритети, які стоять перед політичною силою на Чернігівщині. Вперше в Чернігівській області фракція радикальної партії Олега Ляшка представлена в усіх місцевих радах. Від радикальної партії сьогодні є 177 депутатів місцевих рівнів. До Чернігівської обласної ради обрано 12 депутатів. У нас в обласній раді одна із найбільших фракцій. Ми маємо двох представників мерів – Бахмача та Мєни, трьох голів районних рад. Контролювати владу – це головний пріоритет, акцентує Олег Аверіянов. Запевняє, радикали прискіпливо слідкують як за наповненням, так і за витрачанням місцевих бюджетів. Так у Бахмачі їм вдалося вдвічі збільшити доходи бюджету, а у Мені – започаткувати проєкт енергоефективного вуличного освітлення. Як відомо, ще нещодавно Олег Аверіянов працював заступником голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Після виходу закону про держслужбу зробив вибір на користь політики, написав заяву за власним бажанням і взявся за партійну роботу. Щодо лобіювання інтересів Прилуцької поштехніки, не заперечує. Пожмашина є єдиним підприємством в Україні, яке має і в змозі виробляти пожежну техніку. Бюджетом України передбачена закупівля пожежної техніки виключно вітчизняного виробництва. І скажіть, а де ще її купляти, цю пожежну техніку, якщо не на українському підприємстві, на якому сьогодні працює 700 людей, яке в минулому році сплатило 25 мільйонів податків і забезпечує робочими місцями людей, і воно дійсно є флагманом виробництва пожежної техніки. Це специфічна продукція, яку інші підприємства не виготовляють. Нам що, і в Росії закупляти, чи в Білорусі? На ці вибори обласна організація радикальної партії Олега Ляшка мобілізує всі сили. Запускають нову ініціативу. Кажуть, преміюватимуть як правоохоронців, так і простих громадян, які повідомлятимуть про факти підкупу виборців на позачергових виборах народного депутата України по 206 округу.